Нардеп-фронтовик Максим Поляков снова отказывается выполнять решение суда, а именно надеть электронный браслет и сдать паспорта зарубежные и дипломатические. Сегодня в Соломенском райсуде Киева рассматривали ходатайство прокуроров САП об изъятии 304 тысяч гривен залогов в госказну. Но слушание решили перенести на 31 августа. К слову, накануне этот же суд продлил Полякову меру пресечения, обязал носить средства слежения и сдать документы, позволяющие пересекать границу, а также запретил без разрешения покидать пределы столицы. Я абсолютно переконаний, що буде намагатися Ситник мене заарештувати. Я в цьому не сумніваюся. Я готовий йти в тюрму. О, хай мене садять, хай доводять свої доводи. В черговий раз ми почули, в тому числі зі сторони захисту від їх клієнта, про те, що він не збирається виконувати ті обов'язки, зокрема носіння електронного засобу контролю, а також здати паспорти, які надають можливість виїзду за кордон.